В ефірі сьомого каналу «Підсумки тижня» з вами Олена Крилатова. Вітаю і разом із нашими кореспондентами ми розповімо вам найцікавіші новини сьогодні у випуску. Смерть худоби та перекриття доріг в порту Чорноморська близько 2 тижнів простояла вантажівка із вівцями. Нічого для животних не змінилося. До 3-ї сутки. В Україні триває підвищення комунальних тарифів. Тарифи на газ дорожчають вже з 1 листопада до кінця року і на холодну воду, водовідведення та тепло. Бійці спецпідрозділу прикордонної служби провели тренування в польових умовах. Треба показати солдатам, що під час безпосередніх бойових зіткнень, безпосередніх бойових дій буде додатковий вплив на її свідомість. Засідання по справі Краяну перенесли у зв'язку із закінченням робочого часу. 26 жовтня у Малиновському райсуді Одеси проходило підготовче засідання у кримінальному провадженні за підозрою у заволодінні коштами міського бюджету. Це заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем. 209 стаття – це легалізація коштів, здобутих злочинним шляхом. І суб'єкту оціночної діяльності також інкримінується службова підробка документів. Це той документ, на підставі якого, власне, було прийнято міською радою рішення про можливість закупівлі саме за 185 мільйонів того приміщення, про яке йде мова в даному випадку. Це еволюційний процес, він тяжкий. Це процес боротьби одеситів, громади за свої права, за своє місто, за своє майбутнє. С системой, с представниками старой системы. Все, что происходит сегодня в Одессе, оно говорит о том, что правоохранительная система в Одессе стоит на защите не обычных граждан и тех общественных деятелей, руководителей политических партий, оппозиционных, а стоит именно на защите вот таких, как мэр Труханов. Какой-то сон такой, не совсем хороший. Когда выполнение функциональных обязанностей вменяется в обвинения, предъявляются претензии, обвинения и так далее, и так далее. Скандали з худобою в порту Чорноморська приблизно 2 тижні простояла фура із живим вантажем. 300 овець повернули з Туреччини, але до України не пустили. Кілька десятків тварин померли від голоду. Лише триденне втручання активістів та зоозахисників зрушило ситуацію, і худоби врешті-решт повезли. Щоправда, не на ферми, а на утилізацію. За скандалом весь цей час слідкував Олександр Кац. Субота, ранок. 15 діб, як 300 овець, стали заручниками бюрократії. 4 дні, як активісти намагаються їх врятувати. Середа, 9 вечора. Біля 5-го терміналу порту Чорноморська зібралися зоозахисники, волонтери і активісти. Вони планують врятувати овець, які вже 2 тижні без їжі і води перебувають у вантажівці. Худобу повернули з Туреччини, за словами господарки тварин. Замовник відмовився від живого товару. А от в'їхати з порту назад в Україну не дозволяє. Мотивируя тем, что Турция это является неблагополучной страной по ящеру и чуме, так как машина была реэкспортирована из Турции, то был поставлен запрет на ввоз этих животных назад на Украину. Що робити далі, було неясно. Більш ніж півсотні овець вже загинули. Крім того, більшість з них були вагітні, тож у несприятливих умовах поскидали плоди. У терміналі стоїть сморід, адже за тваринами не прибирають. Туші вже мертвих також не утилізують. По них ходить жива худоба. Наше намірення – спасти чоловіка, який тут знаходиться в заложниках, тому що він не може забрати своє лічне імущество, а іменно автомобіль і принадлежащі їй вже частично погибших животних. Всі, хто прийшов у середу вночі до Чорноморського порту, довго не пропускали до вантажівки. Врешті дозволили нагодувати овець. Через соціальні мережі активісти закликали всіх небайдужих принести тваринам їжу. Ситуація з тваринами на території Чорноморського морського порту зайшла у глухий кут. Наразі активістам дозволили привезти їжу вівцям. Але зоозахисники бояться, що вранці їх можуть відправити
відправити на утилізацію. Тож наступного дня відбулося позачергове засідання протиепізоотичної комісії Чорноморської міської ради. Тут вирішили поки не утилізувати тварин та надати їм площадку для розміщення на території терміналу. Комісія рекомендувала Держспоживслужбі надіслати запит до Туреччини, щоб з'ясувати, чи заходила худоба на іноземну територію. Я знаю, що ці овці не були розтаможені на території Турції, ніяких контактів вони з іншими животними не мали, якої-либо інфекції вони там, або болезні підхватити вони не могли. Я всіми силами буду старатися, звісно, спасти все, що можна, те, що залишилось живих. Однак українське законодавство в такій ситуації передбачає лише утилізацію. Інших варіантів не прописано. Согласно закону, на сьогоднішній день не предусмотрена процедура в законі возврату даних овець. Но, учитывая неблагополучие той территории, ввозить ее было нельзя. И выгружать, в том числе, на территории порта. Этот груз должен был либо остаться на территории Турции и там провестись карантинные исследования, учитывая, что у них есть там такие возможности. У Чорноморського морського порту такої карантинної зони немає, тому її роблять із підручних засобів. Вже ввечері на території порту побудували огороджений майданчик для тварин. Чекають на спеціальну службу, щоб перемістити овець у вольєр. В імпровізованому загоні вівці мали чекати на рішення вповноваженого органу. Але, за словами митників, ніхто так і не приїхав, тож худобу з вантажівки не випустили. Нічого для животних не змінилося. До третьої сутки. Руководство терминала, руководство порта не хочет выполнять те решения, которые были вчера приняты как бы за основу на заседании вот этой комиссии в Черноморском горсовете. Згодом на територію пускають декілька активістів і журналістів. Зрозумівши, що відповідні служби в питанні порятунку овець так і не збираються діяти, активісти перекривають трасу Одеса-Чорноморськ. Це справді привертає увагу, але не ту, що потрібна. Ну, це безтолкові міри, ну, можна по-другому це, звісно, все робити, но... ну, що вони? Во-первых, саме таке місце перегородили, де люди... Що ви говорите? Так проходить третій день рятувальної операції. Перекриття не дає результату, але зоозахисники продовжують чергувати біля терміналу. І не дарма. Ввечері вантажівку з тваринами несподівано намагаються вивезти. Фура з овцями покидає територію терміналу. Зараз волонтери і общественники заблокували виїзд цієї фури. Зараз ми намагаємося накормити цих овець і вияснити їх судьбу. Куди їх везуть? Що відбувається взагалі? Вивезти хочуть в Тульчин, в Вінницьку область. Туди оформлені документи. По нашим даним, те, що ми сьогодні читали на сайті вот этого Держкомпродконтроля, то саме там знаходиться місце утилізації цих овець. Однак активісти не дають автомобілю виїхати. Вони ночують на території порту, чекаючи дезінфекційну службу. Зоозахисники кажуть, перевезення потенційно заражених тварин, які понад два тижні замкнуті з трупами інших овець, небезпечно вже для всіх. Нарешті приїжджають спеціалісти. Ну, трупи ж ми не можемо тут хранити. У нас... А везти ми можемо потенційно больних животних? Ми подезінфіцюємо всю машину. Якщо це опасний груз, які дії припинити? Ви ж самі бачили, що там гнилі кості і ноги вивалюються з машини. Колеса та борти кузова вантажівки дезінфікують спеціальним засобом. Какой препарат это? Биоклин. Что в составе? Биоклин. Хлор, что там? Не, Документы есть на него? Ну, есть инструкция. Ну, с собой. Так, биоклин, биоцид. Препарат действует вещества. Але активісти впевнені, що цього недостатньо. Контейнер із тваринами відкритий, та з нього вже тече небезпечна гниль. Тож зоозахисники прямують за вантажівкою у Винницьку область, де, згідно з повідомленням Держспоживслужби, овець мають утилізувати. За словами активістів, якщо проігнорувати цю конкретну ситуацію, система так і не зміниться. Повинна бути процедура прописана, як поступати з цими животними, навіть якщо вони абсолютно здорові. То тут вот ситуація там здорова, не здорова. А якщо здорово, а рейс просто откладывается или паром не может выйти вовремя, и животные 3, 4, 5 суток находятся в этой клетке.
Значит, порт, который таможня, порт, те органы, которые уполномочены заниматься вот этой погрузкой, отгрузкой, вообще транспортировкой, они должны предусмотреть все форс-мажорные ситуации. Далі зоозахисники планують звернутися до Верховної Ради, щоб змінити законодавство і такого більше не повторювалося. Олександр Кас, Євген Ячменцев, Олексій Філіпов, Олексій Селезньов, 7 канал. Одеська область посіла друге місце за кількістю злочинів, що скоїли іноземці, а болградські правоохоронці оголосили війну наркоторгівцям. Найгучніші події тижня, все те, що ви могли пропустити, дивіться в нашій рубриці «Дайджест». Більше розповість моя колега Анна Полякова. У Болграді цього тижня правоохоронці двічі знаходили великі партії наркотиків. У першому випадку близько 40 кілограмів марихуани вилучили під час проведення оперативно-профілактичного відпрацювання. 50-річний чоловік вирощував марихуану в будинку, де проживав. Окрім того, поліцейські виявили спеціально обладнану лабораторію зі зрощувальною системою та датчиками дотримання температурного режиму. Ну, а в другому випадку чоловіка, окрім наркотиків, знайшли ще й зброю – бойову гранату та, власне, насіння коноплі. Правопорушнику загрожують до 5 років в'язниці. В Малиновському районі із стріляниною пограбували жінку. За попередньою інформацією, вона громадянка іншої держави та працює на промринку 7 кілометр. 52-річну жінку у тяжкому стані госпіталізували до 11-ї міської лікарні. Там її прооперували. Розпочато кримінальне провадження за статтями розбійний напад та незакінчений замах на вбивство. Нападника розшукують правоохоронці. 14 ножових в шию та смерть. Похід до церкви для літнього жителя села Троїцького Віляївського району став останнім. Його мертвим знайшли на цвинтарі. Вже невдовзі правоохоронцям вдалося встановити і особистість підозрюваного. Ним виявився 23-річний односельчанин загиблого. Каже, що прийшов на кладовище навести порядок на могилі родичів, побачив старенького, який стояв одною ногою на місці заховання. Між ними зав'язався конфлікт, у ході якого затриманий дістав ніж та наніс смертельні поранені жертві. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Одеська область посіла друге місце за кількості злочинів, що скоїли іноземці – 277 інцидентів. Про це у соцмережах розповів перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін. Впевнено лідирує Київська область – 517 кримінальних правопорушень. Найчастіше проблеми із законом серед іноземців мають громадяни Росії, Грузії та Азербайджану. Загалом за 9 місяців представники інших держав в Україні скоїли більш ніж 2 тисячі злочинів. Цього тижня стало відомо, що адвокат одного з підозрюваних у замаху на Олега Михайлика Торніки Герасіна звернувся до Європейського суду з прав людини. Він вбачає ознаки тортур в умовах утримання підзахисного. Запевняє, за станом здоров'я Герасіна не можна тримати у в'язниці. А родичі двох інших підозрюваних у замаху, Лаші Герасіна та Муничарова Шанідзе, впевнені. Речові докази, знайдені правоохоронцями, хтось навмисно підкинув. Масштабна пожежа вщент знищила кафе на Генуейській вулиці. Постраждалих немає, а причини загоряння з'ясовують. А тим часом 35% недоліків у системі пожежної безпеки закладів міста за результатами попередніх перевірок так і не виправлені. Таку статистику навели на апаратній нараді міськради. Найгірші показники у департаментів освіти, а також охорони здоров'я. Уладнати всі недоліки мають до кінця року. У проєкту «Добрий обід» відкрилося ще одне приміщення. Воно розташоване у другому Куликовському провулку. Там зможуть поїсти люди віком від 65 років. Щодня меню різне, втім, обов'язковий набір – це перша та друга страва, а також чай з печивом. Приміщення розраховане на 25 осіб. Воно відчинене щодня по буднях з опів на першу до другої години дня. Втім, перш ніж пообідати, потрібно буде зареєструватися. Проєкту допомагають 25 одеських ресторанів, які готують обіди, та дві служби таксі, які доставляють їжу. Моторошна історія в Арцизькому районі. Там знайшли рештки чоловіка, якого шукали понад два тижні. 30-річного бізнесмена у згорілому автомобілі виявили правоохоронці. Щоб ідентифікувати особу, довелось робити ДНК-експертизу. Подробиці далі. Арцизького бізнесмена Валентина Ангуряна шукали два тижні. Куди зник, не знали навіть родичі. Страшну знахідку зробили нацгвардійці та поліцейські. Посеред поля вони побачили згоріле авто із тілом чоловіка. Пізніше експертиза підтвердила, це і є зниклий бізнесмен. У поліції кілька версій смерті. Перша версія – це щодо конфліктних ситуацій, які виникли в результаті боргових зобов'язань.
а також розглядається можливість щодо нещасного випадку. Третє є щодо конфлікту розподілу земельних ділянок, які обробляла вказана особа. А боргові зобов'язання, це пов'язане також з бізнесом чи з іграми якимось? Частково так. І з іграми, і з бізнесом. Також відпрацьовуються особи, які могли бути причастні до вчинення вказаного злочину. Валентин Ангурян займався аграрним бізнесом в Арцизькому районі у селі Веселий Кут. Що з ним трапився нещасний випадок, місцеві не вірять. Всі знали, що він здав зерно, що у нього гроші є. Ну, перед цим, да, здавали пшеницю, ячмінь. Я навіть не знаю, навіть сімечку вже здавали, да? Це тільки ті, які працювати не хочуть, які хочуть мати і не працювати. Анатолій вважає, що його племінника спочатку вбили, а вже потім привезли на поле, де за допомогою вогню намагались позбутися доказів. Може, вже положили його мертвого туди, опустили сидіння і зажгли. Він не такий, щоб він просто здався так спокійно, щоб стояли, його ударили і все. Здоровий мужик, самі приймаєте, по 2 метри росту, 100 кілограм, це не маленький мальчик. Місцеві кажуть, напади на аграрії в районі були і раніше. Банда везде, от, от сусіда от этого нашого теж ударили ночью, ограбили, і ніхто нікого не знайшов, ніхто нікого не іщет, і все. Тільки услышали, чоловік здав зерно, гопа, ночью, сняли стекло, залезли, били їх, що делали там. Що саме відбулося, ще має встановити слідство. Олександр Полуїв, Костянтин Длужневський, 7 канал. Ми продовжуємо, це підсумки тижня, далі ще багато цікавого. В Україні триває підвищення комунальних тарифів. Тарифи на газ дорожчають вже з 1 листопада до кінця року і на холодну воду, водовідведення та тепло. Бійці спецпідрозділу прикордонної служби провели тренування в польових умовах. Треба показати солдатам, що під час безпосередніх бойових зіткнень, безпосередніх бойових дій буде додатковий вплив на її свідомість. В Одесі готуються до Хеллоуіну. Образ у мене буде студента, який намагається закрити сесію. Чергове здорожчання комунальних тарифів. Нова ціна у платіжці за газ з'явиться вже в листопаді, а от за воду, водовідведення та тепло поки що будемо платити за старими. Однак недовго тарифи перерахують вже до кінця року. Подробиці далі у сюжеті. З нового року субсидії на комунальні послуги видаватимуть живими грошима. Отже, всі зекономлені кошти споживачі зможуть залишити собі. Так намагаються заспокоїти людей в Міністерстві соціальної політики. Однак, з огляду на подорожчання тарифів майже на всі комунальні послуги, ця допомога не така вже й значна, жаліється пенсіонерка Ніна Єфимівна. Ну і що ці субсидії? Разі не вирішують при мізерних пенсіях? При мізерних, от я так скільки років? 77 років, я вимушена працювати. Я дуже больний чоловік. На полставки роботу. Це мізер, то, що ми платимо, розумієте? Це не спасає ці субсидії. 19 жовтня стало відомо про підвищення ціни на газ на 23,5%. Новий тариф діятиме з 1 листопада. Голова уряду запевняє, більше подорожчання газу до кінця опалювального сезону не буде. Нібито Україна накопичила достатньо блакитного палива. Я чув про те, що починають зараз говорити, що або в цьому році, або в цьому опалювальному сезоні ще буде підвищена ціна газу в країні на 35%. Я хочу абсолютно чітко сказати, ні в цьому році, ні в цьому опалювальному сезоні більше ціна на газ підвищуватись не буде. Крапка. Однак газове питання є ключовим у наданні чергового кредитного траншу від МВФ. За умовами фонду ціна для населення має бути прирівняна до ринкової, а отже тарифи підвищать ще приблизно на 40%. Наймовірніше у два етапи – у квітні та жовтні 2019-го. Зростання тарифу на газ доктор економічних наук Сергій Якубовський вважає економічно необґрунтованим. Страшенно непонятно, скільки газу добувається в Україні, по якій ціні він покупається компанією НАК «Нафтогаз України» і що відбувається з цим українським газом. Тому ви вибрали найпростішу формулу – прирівняти ціну на газ для населення, ісходячи з ціни на газ в Європі. За холодну воду та водовідведення теж доведеться платити більше. Ціну перерахують вже до кінця поточного року. Про це попередньо буде повідомлено в урядовому кур'єрі. Відповідно з цим рішенням буде увеличення тарифу порядка на 14, около 14%. Подорожання зв'язане в першу чергу з повищенням цін на електроенергію, повищенням налогу, збору, повищенням стоїмості реагентів і
увеличением зарплат. Однак і це не все. Новий рік принесе і нові ціни на проїзд в електротранспорті. Одесити за один квиток сплачуватимуть 5 гривень. Точна дата підвищення поки невідома. До кінця року, думаю, що все-таки ми будемо вимушені підняти проїзд. Я хочу напомнити, що сьогодні проїзд в Києві вже составляє 8 гривень, в Львові 5 гривень, тому це вимушена міра. До речі, мінімальна зарплата з нового року зросте на 12% і становитиме 4173 гривні. Однак у проєкт бюджету ще можуть вносити зміни. Катерина Банкова, Євген Руденко. Підсумки тижня. Сьомий канал. Перехоплення нелегального транспортного засобу, затримання контрабандиста і тактика ведення вогню на пересіченій місцевості. Бійці спецпідрозділу прикордонної служби проводять кілька днів тренувань в польових умовах. Окрему увагу приділяють медичній та психологічній підготовці до бойових дій. Разом із прикордонниками ази тренувань пізнав і наш Олександр Кац. Спецпідрозділ Державної прикордонної служби України проводить навчання раз на місяць, 3 дні на полігоні. Щоб зрозуміти, як це на кілька годин приміряє на себе образ прикордонника. Бійці спецпідрозділу прикордонної служби тренуються у польових умовах, тож спочатку екіпіровка. Должно быть место где-то для микрофона. А, вот он. Далі кожен отримує вказівки відповідно до легенди тренувань. Відпрацьовуємо затримання транспортного засобу. Було відпрацьовано затримання транспортного засобу, який перетнув державний кордон поза пунктом пропуску. За оперативною інформацією, транспортний засіб перевозив контрабандні товари і пасажири були озброєні. Ближній контакт з противником відпрацювали, тепер бій на дальній дистанції та тактичне пересування по місцевості. Крім цього, під час навчань проходять заняття з психологічної та медичної підготовки в бойових умовах. Приймати рішення і відволікатися на подразники. Це дуже важко. І треба показати солдатам, що під час безпосередніх бойових зіткнень, безпосередніх бойових дій буде додатковий вплив на її свідомість. Вона має пристосуватися, вона має зрозуміти, що їй буде щось заважати. Він не буде приймати такі швидкі рішення, так само вирішувати якісь завдання, так само швидко, як в комфортних умовах полігону. Тож бійці спецпідрозділу Одеського загону ДПСУ готові до різних ситуацій у будь-яких умовах, як фізично, так і морально. І як ми побачили, ця робота не з легких. Давай. А ну да, я ж не знаю, як вона цепляється. Вона на виводі. Олександр Кас, Олексій Селезньов, Сьомий канал. Перезнімаємо? І свалимо. Ну да. Він як кролик. Близько 1000 жінок в Одеській області щорічно діагностують рак молочної залози. На думку лікарів, онкологів, ситуацію може покращити своєчасна діагностика та профілактика. Із медиками та їх пацієнтками спілкувався Сергій Кюрчубаш. Раїса Леонідівна 2 доби тому перенесла важку операцію, пов'язану з онкологією. Але вже почувається значно краще. Каже, що життя їй врятувало своєчасне звернення до лікаря. Я своєчасно повернула, ну як обратилася, і зараз дуже добре почуваюсь. Вчора операція була, і сьогодні я, слава Богу, нормальна.
Любов Павлівна з Ширяївського району провела в лікарні 11 днів. Вже готується до виписки та морально підтримує подруг по палаті. Я просто нащупала гульку і прийшла до врача. І от вийшло, що зрізали. Як себе відчуваєте? Нічого, нормально. Да, бігаємо добре вже по коридорі. Такі історії, на жаль, не поодинокі. Як кажуть фахівці, якщо жінка відчула дискомфорт у грудях, їй терміново необхідно звернутися до лікаря. Обращаються к нам, в общем-то, я хочу сказати, со всем спектром проблем молочной железы, начиная от элементарных болей в молочных железах, выделений из сосков молочных желез и кончая опухолевидными образованиями, какими-то с доброкачественными, злокачественными. За словами лікарів, хірургічні операції потрібні не завжди, та і їхня складність залежить від ступеня хвороби. Слава Богу, з 10-20 жінок, які до нас звертаються, у одної або у двох є якісь проблеми, які потребують нашої допомоги. І якщо це перша стадія захворювання, вона допомагає усім. І якщо друга стадія, вона теж допомагає, але на 10-15% менше, ніж у першій стадії. Перша стадія ми оперуємо, друга стадія під питанням або оперуємо, або комплексно лікуємо разом з нашими колегами-хіміотерапевтами. Третя стадія – обов'язково хворі йдуть на хіміотерапію, а потім тільки на хірургічне втручання. Четвертій стадії ми дуже рідко оперуємо, тільки по життєвим показанням. Наразі найбільш якісно рак молочної залози може виявити мамограф. В Одеському обласному онкодиспансері встановлено плівочний апарат 10-річної давнини. Однак оператор каже, що він дуже якісний з мінімальною дозою промінення. Це апарат мамограф. Производство американской фирмы Hologic марка LORAD M4 предназначен для производства снимков молочных желез и только для этого. Аппарат полностью компьютеризирован, все делает сам, выбирает режимы в зависимости от величины и плотности железы. Дальше аппарат может при некоторой перестановке насадок делать снимки увеличенные, делать снимки прицельные. Вот. І, в принципі, апарат дуже хороший. Плівка для апарату коштує недешево. Наданої безплатно державою на всіх не вистачає. Тому іноді навіть тим, хто підпадає під програму безкоштовного обстеження, доводиться купувати плівку самим. На сьогоднішній день потрібно зробити жінці обов'язково 4 знімки. Тому що апарат робиться обов'язково знімок в двох проєкціях – прямий і косий. 4 пленки стоять 260 гривень. На думку онкологів, ситуація б значно покращилася, якщо б у лікарні був ще й цифровий мамограф. Якщо б цифрові апарати, то взагалі проблем не було б. Не цифрові, а все пленочні апарати. Тому вся проблема у пленках. Як виділяється средство на пленку, так одразу вже йде. Як кажуть лікарі, є ще одна серйозна, але вже світова онкологічна проблема. Через стрес і неправильне харчування, нездоровий спосіб життя та навіть травми жіночих грудей рак молочної залози молодіє. Різні возрастних груп і різного, так сказати, соціального положення. Основна возрастна категорія, яка обращається, це не тільки в нас, це во всьому світі, це така тенденція, це пацієнтки від 50 до 60 років. Вот. Хоча зараз рак груди молодіє, і зачастую ми маємо діло все чаще і чаще з жінками молодого віку до 40 років. Лікарі запевняють, що є позитивна тенденція в профілактиці онкозахворювань. Тільки в Одеській області кількість своєчасних звернень на ранніх стадіях раку молочної залози підвищилась на 30-40%. Онкологи радять всім жінкам не менше ніж раз на рік-півтора проходити планове мамологічне обстеження, а тим, хто належить до групи ризику, наприклад, через спадковість, раз на півроку. Олександр Кас, Сергій Тюрчубаш, Костянтин Длужневський, 7 канал. Страшні костюми, химерний макіяж та святковий шопінг. Одеса почала готуватися до Хеллоуіну ще з початку тижня. Більшість магазинів та розважальних закладів прикрасили вітрини, а містяни підготували тематичні костюми. Саме святкування розпочалося ще з вечора п'ятниці і буде тривати усі вихідні. Як краще вдягнутися на Хеллоуін та які традиції взяти до уваги – дивіться у нашому сюжеті.
Цього року святкувати Хеллоуін Крістіна та Ірина будуть вже в 10-те. Дівчата кажуть, аби образ був влучним, треба обирати персонажа близького за характером. У нас ще кожен обирає образ по собі, тому що я, допустим, зомбі, ну, ніяк не можу бути. Ну, от не по характеру воно мені. Я обично вибираю такі образи, які, вроді би, немножко страшні. За роки святкування у дівчат з'явилися власні традиції. Розповідати, ким будуть до Хеллоуіну, не можна. А на одяг та макіяж треба витратити якнайменше коштів. Та з подруг, образ якої виявиться найстрашнішим і при цьому найдешевшим, стає королевою вечора. Ми в тайні держимо свої образи, потім, коли ми збираємося, це шабаш у нас. І хто, ну, самий страшний образ, ми самі там проголосували і... Тому достається весь бюджет. Да. Саме тому елементи майбутнього костюму дівчата шукають на секонд-хендах або роблять самі. Хоча Хеллоуін у нашій країні свято нове, відзначають його все більше людей. В Одесі святкування набуло своїх власних особливостей. До вибору костюмів і макіяжу більшість містян ставляться з гумором. Образ у мене буде студента, який намагається закрити сесію. Костюм покупала на секонд-хенді в Кумані. Скільки денег зараз потрібно, щоб зібрати образ? От мінімум. Нужен хороший молодий чоловік з хорошим кошельком. Тоді і образ, і щаслива життя. Святкувати містяни почали ще з вечора п'ятниці і продовжуватимуть усі вихідні. Прихильники Хеллоуіну зібралися на кіностудії. Вражали один одного костюмами та незвичайними смаколиками. Чарівне зілля, їстівні павуки та отруйні фрукти частували одеситів за найкращими хеллоуінськими традиціями. Це знадоб'є щастя, розслаблення. Улыбки, веселья, хорошего настроения. Тут у меня секретные все ингредиенты. А от звідки Хеллоуін до нас прийшов та як його святкували у давнину, багато хто з одеситів досі не знають. Це время ровно посередині між осеннім равноденствием і зимнім сонцестоянням. І це как бы прощання з теплой порой года і наступлення вот этой самой, що ні на єсть, трагічної зимньої пори. Особо була популярна в Шотландії і в Ірландії, тобто в таких кельтських, гельських регіонах Британії. Ну, а оттуда добралась до Соединенных Штатов Америки, где оно уже окончательно индустриализировалось. За традицією відзначають Хеллоуін 31 жовтня, напередодні Дня усіх святих. Та через те, що цього року свято припадає на середину тижня, усі заходи відбудуться у суботу та неділю. Яна Туренко, Євген Ячменцев та Ігор Казанжі, 7 канал. Це вся інформація, яку підготували наші кореспонденти. Ми і надалі будемо стежити за усіма подіями в Одесі та області. Це наше місто і ваш 7 телеканал.